У 2020 році до Кривого Рогу приїздила перевірка із Києва, яка з'ясувала, що за три останні роки при бюджеті міста до 30 мільярдів мафіозний клан Гнилькулів вкрав у міста 27 мільярдів. Просто вдумайтесь, 27 мільярдів гривень вкрали за три роки до війни. І мені все равно. А уявіть, скільки крадуть зараз, адже, як казав Саша Гнилькул, війна все спише. Війна все спише. Я про це не розповідав раніше, але зрештою висловлю свою суб'єктивну думку, чому саме в 2020 році приїхала перевірка і з'ясувала факти про мародерство. А зараз не приїздить ніяка перевірка, і Кривий Ріг наче не помічають жодні правоохоронні органи, які розслідують все, що завгодно, окрім злочинів у Кривому Розі.